Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми обговорюємо резонансні політичні події останніх днів. З нами екс-очільник Дніпропетровської облдержадміністрації Олександр Бондаренко. Олександр Бондаренко, голова Дніпропетровської облдержадміністрації у 2019-2020 роках. Закінчив Києво-Могилянську академію, магістр фінансів. Під час навчання за програмою парламентського стажування працював помічником голови комітету Верховної Ради. Сфери діяльності – бізнес-моделювання, побудова бізнес-процесів і трейд-маркетинг. Засновник кількох комерційних компаній. У 2019 році указом президента Володимира Зеленського був призначений головою Дніпропетровської облдержадміністрації. Працював на посаді 15 місяців. На місцевих виборах 2020 обраний депутатом Дніпропетровської облради. Хобі – плавання, волейбол, театр. Олександре Вікторовичу, я радий вітати вас у нашій студії. Ну, власне, перше питання, з яким настроєм до нас прийшли? Сьогодні такий, можна сказати, історичний день. Вітаю. Як ви бачите, досить позитивний, гарний настрій. Радий вас бачити. Перший раз сьогодні у вас в гостях. Ну, не в останній. Звичайно. Не в останній. Олександре Вікторовичу, перейдемо безпосередньо до теми нашої розмови. Тобто, останні дні ваша персона стала найбільш, мабуть, обговорюваною у політичній тусовці Дніпра, області, можливо, навіть України. Як ви на це зреагували? Так, дійсно, останні дні, тижні, мабуть, це така дуже гаряча тема. І дійсно відбуваються зміни. Тому, власне, сьогодні ми про це з вами поговоримо, але мені дійсно приємно, що дуже багато позитивних відгуків і про мене, і про мою команду, тому це таке, знаєте, приємні обговорювання насправді. Олександре Вікторовичу, ну, власне, ми бачили кілька годин тому, що на сайті, на офіційному сайті президента вже опубліковані поздоровлення нового губернатора Валентина Різніченка з призначенням на посаду. Чи спілкувались ви з ним, з новим губернатором, вже після того, як був оприлюднений відповідний указ? По-перше, дійсно, указ вже є, і від сьогодні я тільки що, можна сказати, ексклюзив, підписав наказ про своє звільнення, про увільнення від посади. Є така процедура. І ми говорили на цьому тижні з президентом, обговорювали таку ситуацію і подальші дії. І з майбутнім очільником ми вже будемо передавати процес. Буде процес передачі влади, можна так сказати, в такому цивільному, коректному, як я люблю, форматі, публічному, відкритому. І вже, власне, з понеділка цей процес передачі влади буде відбуватися. Але так ми знаємо одне одного і далі, відповідно, будемо комунікувати, тому що це, власне, є культура політичного процесу. Так, ну, от ви сказали, що ви для нас ексклюзив дали, написали відповідний папір, офіційний папір. А з яким формулюванням? Я покидаю цю посаду за угодою сторін. І сьогодні на сайті президента України було написано, що президент дякує мені за роботу і впевнений, що будуть у нас спільні проекти. Саме так ми обговорювали з Володимиром Олександровичем, що дійсно робота була на якісному рівні і він задоволений. Але змінюється, звичайно, політична кон'юнктура. Пройшли місцеві вибори. Формат політичної коаліції, балансу сил змінився. І відповідно постають нові задачі,
І я, як якісний керівник зі своєю економічною фахом і досвідом роботи, буду більш корисним на посадах у Києві в економічному блоці. Саме такий діалог ми мали. І відповідно зараз, коли буде вже скоро відбуватися формування коаліції в обласній раді, а це пов'язані процеси, відповідно ми побачимо нові формати коаліції, і вони вимагатимуть інших підходів політичних. Так, Олександре Вікторовичу, ви також сказали, що збираєтесь комунікувати з новою командою, з новим губернатором. А де ще докладніше про це? Це як буде? На рівні дзвінків, на рівні спільних якихось проєктів? Як це ви бачите з вашої точки зору? По-перше, треба сказати, що є багато проєктів, які треба продовжувати робити, тому що, знаєте, зараз взагалі така цікава ситуація відбувається, що я 15 місяців назад прийняв справи у однієї людини і зараз буду передавати тій же самій людині ці справи, область, по суті, але вже в трошки іншому, якіснішому стані, тому що були у нас багато недобудованих об'єктів, більше 200, зараз вже їх залишилося 100 недобудованих об'єктів, ще багато роботи попереду, але вже область у кращому стані. Також, що важливо зараз при цій передачі влади, зафіксувати, що область, незважаючи на тяжкий економічний стан, ми маємо на депозитних рахунках 500 мільйонів гривень в області. Ми маємо... Це багато чи мало? Це багато, тому що загальний обласний бюджет там 6 мільярдів гривень. Тобто ми маємо гарну фінансову подушку для реалізації подальших проєктів і в такий складний економічний рік. Ми маємо 150 мільйонів дорожнього фонду, які дозволять гарно експлуатувати дороги в зимній період. Ми маємо завершених 70 будівельних об'єктів за цей рік в рамках проєкту будівництва 100+. Маємо 11 парків, скверів, добудованих з нуля. І ще багато інших проєктів, які були зроблені в цей, знов-таки, складний рік. А чому він складний? А тому що за 12 місяців недоотримання доходів з податків підприємств склало до обласного бюджету мінус 850 мільйонів гривень. А з чим ви це пов'язуєте? Це напряму пов'язує з ковідом і з економічною кризою, адже наші найбільші платники податків, підприємства, сплатили менше податку на прибуток і сплатили менше податку на доходи фізичних осіб, тому що були і скорочення, і зменшення заробітних плат. Тобто суттєве недоотримання доходів, але жодного великого проєкту ми не зупинили. Ви не бачили таких історій, як звільнення лікарів, закриття лікарень, жодного не було інтернату ліквідовано. Тобто всі соціальні зобов'язання в 2020 році було виконані на 100%. І це дуже важливо, тому що рік об'єктивно непростий. А більше того, ми ще зробили такі, реалізували проекти, які ніхто від нас не очікував. Це була моя ініціатива, ідея, наприклад. Школа супергероїв. У 3 лікарнях відкрили освітні простори для дітей, які довго хворіють, їм треба вчитися. Наприклад, моніторинг повітря, платформа для онлайн-моніторингу повітря. І таких прикладів я маю багато-багато про що розповідати. Тобто ми зробили навіть, як то кажуть, екстра майл, тобто більше, ніж очікували, за менші гроші. Оце головне, з чим ми виходимо на передачу справ. Олександре Вікторовичу, ви приймали справи у Валентина Різніченка, ви будете йому їх передавати. А як це відбувається на практиці? Тобто ключі від кабінету, от як це зсередини виглядає? Я все роблю максимально прозоро і публічно. І в цей раз також я піду тим же шляхом. Я запропоную запросити журналістів, телекамери,
під публічно передати справи, зробити презентацію досягнень, які є незавершені там проблеми юридичні чи якісь, і передати області всі ключові проекти в тому стані, які вони є наприкінці 2020 року. Тобто мій підхід – це прозоро, публічно і з залученням журналістів, в принципі, як ми працювали останні 15 місяців. Так, от указ, ми вже згадали цей указ, яким вас увільнено від виконання обов'язків. А із чим ви це пов'язуєте? І чи пов'язано це із виборами, із результатом? Як ви бачите цю ситуацію? І говорили ви про це з президентом Зеленським? Звичайно, ми говорили. Я цього тижня зустрічався з президентом, і ми обговорювали стан справ в області, ситуацію після виборів. І всі розуміють, і президент України також, що політичні реалії змінюються, політична кон'юнктура змінюється, і, відповідно, він також усвідомлює цю ситуацію, і що далі будуть зміни. Тому ми пов'язуємо саме цю ситуацію з такими подіями. Тобто за вибори ви не говорили з ним? Тобто за той результат. Ну, ми знаємо, скажімо, по Дніпру «Слуга народу» – це третє місце, здається, якщо я не помиляюсь. По області – це перше місце. Тобто непоганий результат. От, тобто зовсім не пов'язуєте із цим. Ну, дивіться, по-перше, треба сказати, хто відповідає за вибори, за політичний процес і передвиборчу кампанію партії. Є конкретно політичний куратор, да, який відповідає за вибори в області і по місту. Є голова штабу, так? Так, ні, це от окрема особа, це були визначені по областях політичні куратори, по кожній області. Це друга людина, це керівник обласного штабу партії і міських штабів у Кривому Розі, у Дніпрі і так далі. І всі ці люди – це не я. Як ви розумієте, я голова облдержадміністрації, відповідаю за економічні програми. Тому, звичайно, ось треба шукати відповідь по зоні відповідальності. Але, що приємно, і я долучився вже як діючий депутат обласної ради, да, долучився до передвиборчої кампанії, тому що я їздив по своєму 7-му округу, це новий укрупнений Кам'янський район, де є Жовті Води, Верхньодніпровськ, Верхівцево, П'ятихатки, Кринички. І, звичайно, спілкувався з людьми, ми говорили про покращення, там, ключові проблеми, які я буду вирішувати вже як в ролі обласного депутата. І, відповідно, тут я доклав зусиль, і люди, власне, проголосували за мене. Тому по політиці саме такі справи. Олександр Вікторович, ви згадали про свої досягнення і про досягнення своєї команди за ці 15 місяців. Ну, але, мабуть, потрібна і самокритика. От що не вдалося? Я почну з того, що все-таки, з чим ми працювали, з якою найбільшою проблемою області. Це наша, знов-таки, ізоляція, тотальна ізоляція Дніпропетровської області. Ну, як так можливо, що до Дніпра їхати з Києва 6,5 годин? Як це можливо, щоб наші інвестори не могли, не знаю, там з Мюнхена прилетіти до нас без пересадки у Києві? Жаліються туристи, жаліються бізнесмени, жаліються інвестори. Ось ця головна наша біль Дніпропетровщини. Аеропорт, одним словом. З чим ми почали працювати, це запустили будівництво аеропорту, терміналу і смуги. І що важливо, що цей проєкт, державне-приватне партнерство, він дуже важливий і працює, коли будівництво йде паралельно обох елементів. Тому що просто реконструювати смугу без терміналу нового не працює, тому що будуть сідати великі літаки, а туристи будуть ходити в цей термінал, якому 50 років ніхто не робив капітальний ремонт, і там радянські ще елементи десь. Навпаки, також не працює. Якщо буде новенький термінал, там з дьюті-фрі, з бізнес-залами, але буде стара смуга, і не сядуть Боїнги чи Ербаси. Не прийдуть тоді міжнародні авіалінії.
теж не працює. Тому саме комбінація двох елементів і смуга, і термінал, які будуються за приватні гроші інвестора, якого я залучив. Ось це головна подія року і головне досягнення. Те ж саме з дорогами. Ну, на Київ потрібна дорога? Потрібна. На Кривий Ріг потрібна? Потрібна. На Миколаїв потрібна? На Кіровоград потрібна. Всі ці автомагістралі вже будуються чи завершуються навіть їх капітальний ремонт. Це теж питання правильної пріоритизації. Тому, власне, цю проблему ми і вирішили, і я вважаю, що це якраз моя і моєї команди головне досягнення. Так, по аеропорту хотілося вже уточнити, коли можна буде побачити от безпосередньо, як йдуть роботи з будівництва, оскільки я розумію, те, про що ви говорили, це багато погоджень, це багато перемовин, але реального будівництва ще не почалося, чи я помиляюсь? Ну, мабуть, ви давно не літали нашим аеропортом. Я часто туди-сюди до Києва у відрядження їжу. Я постійно споглядаю, як вже забито більше там 300 свай у майбутній термінал. Тобто зараз готується вже фундамент терміналу. Навесні він будується. DCH, да, будує. Навесні вже побачите, як заливають фундамент і піде перший поверх терміналу. І щодо смуги, зараз вже завершені роботи, попередні прокладена електроенергія, і почне будуватися масовано, щоб було видно, на початку наступного року, у березні десь. Так, Олександре Вікторовичу, хотілося б ще поговорити з вами про стосунки між обласною дніпропетровською владою та міською владою Дніпра. Вони, ну, можна сказати, от станом на сьогоднішній день дуже такі недобрі. От до моменту вашого звільнення були такі відповідні там пости Бориса Філатова, були висловлювання певні його заступників. Чому так склалось? Чому така ситуація? Це щось особистісне чи як там? Давайте я відповім вам теж питанням. А що вам каже про те, що особисто у мене погані відносини з міською владою Дніпра? Тобто у вас добрі особисті, да? В професійному плані у вас не склалося щось? А що вам каже, що в професійному плані у мене неконструктивні відносини з міською владою Дніпра? Ну от я вас питаю, те, що ми бачимо в публічному полі, саме так і виглядає. Я вам так скажу, що коли почався ковід, і це, до речі, також окрема історія війни, яку ми поки що виграли, я вважаю, я збирав всіх мерів, в тому числі мера і Дніпра, і Кривого Рогу. Ми засідали на обласному штабі, розподілили, хто що робить, і взаємодія є, ну, була і є. І якраз оця медична проблема, да, з забезпеченням пацієнтів об'єднала, я можу сказати, що мерів і обласну державну адміністрацію, мене у боротьбі спільній. І коли пішли вже від МОЗу, наприклад, державні субвенції, закупівля концентраторів кисневих, ми просто працювали на задоволення потреб людей, пацієнтів. І коли, наприклад, на початку року почався ковід, було нуль госпітальних баз і нуль ліжок, де ми можемо вилікуватися від ковіду. Зараз їх на сьогоднішній момент 4800, включаючи міста. Ми це створили разом. На початку року було нуль кисневих концентраторів, нових закуплених, відповідно. Наразі їх у госпітальних базах 2100 кисневих концентраторів. І, до речі, більша частина з них вільна, тобто не задіяна в лікуванні ковідом. Тобто ми можемо в два рази більше, ніж на сьогодні, лікувати одномоментно людей. Це важливо. Все це обладнання, ліжка, медикаменти зроблено разом з міськими головами. В тому числі і Дніпра.
Так. Але чому все-таки, от я уточнюю, чому так виглядає, що у вас дуже погані стосунки були, і ви залишаєтесь депутатом обласної ради, не знаю, буде це продовжуватися чи ні, у публічній саме сфері. Я ж не знаю, що там внутрі, як ви зідзвонуєтесь, чи таке інше. Да? Чому так? Чому виникла така ситуація в публічному полі саме? Ще раз скажу, що те, що відбувається у публічному полі, і насправді це дві різні речі. А єдине, що можу сказати, що політичні процеси перед місцевими виборами склали, можливо, відіграли таку роль. Але насправді, я вам скажу, як відбувається на рівні держави, в інших областях завжди мер обласного центру і губернатор, да, очільник ОДА, вони завжди співпрацюють. Тобто це не якесь ноу-хау чи якась там ексклюзивна історія. Завжди є співпраця між мером і головою ОДА. На якому рівні їхні особисті стосунки може відрізнятися, але вони співпрацюють, тому що це логіка регулювання місцевого самоврядування і виконавчої влади президента. І по всіх областях є співпраця, і у нас в тому числі. Тобто на рівні країни це абсолютно нормальна ситуація. Єдине, що не обов'язково мер і голова ОДА мають бути друзями. Але на професійному рівні і співпраця, вона відбувається. Повірте, це так відбувається по всій країні. Так, Олександре Вікторовичу, перейдемо до обласної ради. Власне, ви є депутатом, новообраним депутатом від «Слуги народу». Фракція налічує 30 чоловік. Це фактично, не фактично, а чверть від загального складу. 120 депутатів налічує обласна рада. Для того, щоб приймати рішення, потрібен 61 голос мінімум. От «Слуга народу» готова з кимось блокуватися? Чи бачите ви себе у майбутній більшості? Перше. «Слуга народу» по всій Україні на обласних виборах в Дніпропетровській області взяла найбільше мандатів. Тобто це гарний результат в Дніпропетровській області. 25% від облради. Друге, як партія переможець з найбільшою кількістю мандатів відповідно депутатів, однозначно партія «Слуга народу» має бути і буде в коаліції. Питання інше, в якій коаліції, з ким та, вона буде і хто буде головою облради. Там, мабуть, таке у вас є питання. Вже два питання. Так. З ким в коаліції, хто голова облради? Я скажу так, що 16 грудня, да, в наступну середу, буде наступне засідання облради, де будуть ухвалюватися ключові питання – це формування коаліції, це голова облради, це заступники облради, ну і далі там вже голови комісії. Я планую очолювати профільну, одну з профільних комісій задля роботи ефективної. Хто буде в коаліції? Давайте так скажу. Подивіться, що відбувається, наприклад, сьогодні в Харківській області, да, як склалися події. В Київській міській раді, в інших областях йде політична тенденція, що національні партії-переможці об'єднуються з регіональними партіями, регіональними лідерами. Ось та тенденція, відповідно, дійде і до нашої області. І хто буде головою облради, логічно, що це буде представник «Слуги народу» як партії-переможця на місцевих виборах до облради. Ви сказали, загальнонаціональні проекти об'єднуються з регіональними. Чи правильно я бачу, що в майбутній коаліції буде «Слуга народу» і пропозиція, якщо говорити конкретно? Ми це з вами побачимо 16 грудня. Так, ви сказали, що будете пропонувати «Слуга народу», буде пропонувати головою обласної ради свого представника. Кого ви бачите на цій посаді? Чи буде це Святослав Олійник, голова обласної ради у 2019-2020 роках? Є декілька гідних кандидатів. І знов-таки це буде рішення коаліції, яка ще не сформована, важливо. Коли вона буде сформована, тоді лідери фракцій
будуть проводити консультації, відповідно, оберуть кандидатури для голосування. Тому зараз про це некоректно говорити, але 16-го трошки почекаємо, да, вже залишилось там 5 днів, все буде вирішено. Ну, 16-го і сесія міськради буде, так що такий насичений політичний абсолютно день. Але все ж таки, стосовно Святослава Орійника, він є впливовим представником «Слуги народу», і відомо, що у нього добрі стосунки з Ігорем Коломойським. Він, в принципі, це ніколи не приховував. От на посаді губернатора, які у вас стосунки складалися, чи складалися з Ігорем Валерійовичем? Я скажу так, я не зустрічався з Ігорем Валерійовичем Коломойським. Наша область є найбільшою промисловою областю України. Тут представлені всі фінансово-промислові групи. І Інтерпайп, і СКМ, і Приват, і решта. І, звичайно, що я мав комунікувати і вів діалоги з представниками найбільших бізнесів України. І, наприклад, в Давосі, коли був я на міжнародній форумі, да, бізнес-форумі, я там спілкувався з паном Пінчуком. Звичайно, це дуже поважна група бізнесова у нас в області. Коли ми будуємо аеропорт і смугу, відповідно, я спілкуюся з паном Ярославським. Це власник групи DCH. Тобто на прикладі реальних проєктів вже відбувається таке живе спілкування, конструктивне і прагматичне. Олександр Вікторович, ви очолювали обласну адміністрацію 15 місяців, ну майже 15 без двох днів. От взагалі, за вашою думкою, на вашу думку, чи є потреба в такому інституті, як обласна державна адміністрація, оскільки ми пам'ятаємо, що були розмови про префектів і таке інше? Є декілька взагалі концепцій, як це має може відбуватися управління регіонами. Наприклад, в Штатах, Сполучених Штатах Америки, губернатори обираються місцевим населенням на виборах. Це виборна посада. На певну каденцію, здається, 4 роки. В інших країнах є префекти. Да, і це також зараз є альтернативним законопроектом у Верховній Раді. Але функціонал префектів – це тільки контроль за правопорядком і законністю рішень органів місцевого самоврядування. А є така модель, як і у нас. Обласна державна адміністрація, яка є виконавчим органом влади. Тобто це різні моделі, які дозволяють виконувати різні функції. І є переваги і недоліки. Питання наступне. А яким чином і хто буде виконувати, реалізовувати такі проекти, як, наприклад, будівництво стадіону «Металург» в Кривому Розі? Проект вартістю приблизно 700 мільйонів гривень. Наступне питання. А хто буде будувати дороги місцевого значення від Божедарівки до Вільного? Хто? Тому що це теж проєкт там, на 50-70 мільйонів гривень. ОТГ не зможе побудувати на території якого будується від там, населеного пункту до населеного пункту, тому що грошей стільки нема, але реформа децентралізації збільшує бюджети, все рівно не вистачить. Місто Верхівцеве не побудує, тому що це не його територія місцева дорога. Питання, хто це буде робити? Хтось на більш високому рівні. Тому моя думка і позиція з точки зору державного розвитку для регіональних інфраструктурних проєктів має бути оцей обласний офіс, інституція, яка будує і виконує ключові проєкти. Олександр Вікторович, на сам кінець, у нас менше хвилини лишається. Все-таки депутат обласної ради – це, за великим рахунком, це громадська діяльність. Тобто неоплачувана, людина приходить, щось робить для своєї громади, для міста, для області. Чим плануєте займатися, окрім депутатства? Як я вже сказав, ми обговорили з президентом, що нас чекають масштабні проекти у Києві. І ми про це будемо говорити детальніше з вами трошки згодом. Я прийду до вас. Але також треба сказати, що багато роботи на депутатській посаді.
Профільна комісія, яку я планую очолити, також це додаткова робота. Тобто попереду багато роботи тут, на Дніпропетровщині, яка стала моєю рідною, і я об'їхав її всю, всі міста, всі населені пункти. Я дуже добре знаю область і знаю ключові проблеми. Тому національні проекти і Дніпропетровська область. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з екс-головою Дніпропетровської обласної державної адміністрації Олександром Бондаренко. На все добре.